Вітаємо учасників зимової веб-STEM школи 2024. Ми – Касьянова Світлана, учитель географії. Тавженко Лілія, учитель хімії Криворізького ліцею 35 «Імпульс». Презентуємо вам наробки з досвіду своєї роботи за темою «STEM освіта як запорука вдалого розвитку soft skills у здобувачів освіти». В нашому ліцеї в 10-11 профільних класах вивчення природничих предметів відбувається на рівні профілю та стандарту. А з 2022 року для класів з філологічного та історико-правового профілів запропоновано викладання інтегрованого курсу «Природничі науки 10-11 клас» за редакцією Тетяни Засєкіної. Інтеграція предметів природничого циклу у поєднанні зі STEM-освітою дозволяє розвивати soft skills учнів, які допоможуть кожному визначитись як особистість та успішно реалізувати себе в сучасному світі. Досвід роботи в сформуванні soft skills ми презентуємо за двома напрямками організації освітньої діяльності на уроці – проєктний та дослідницький. Нашим девізом є вислів видатного письменника Льюіса Керрола: щоб уникнути помилок, треба набратися досвіду. Щоб набратися досвіду, треба робити помилки. Експеримент лежить в основі виконання практичної частини курсу «Природничі науки» і є елементом формування дослідницьких вмінь. За програмою, тематика практичних робіт в даному курсі є надзвичайно різноманітною. Так, наприклад, інтегрований зміст практичної роботи оцінювання розмірів молекул, при виконанні якої учні ставлять за допомогою простого обладнання лінійки, піпетки, шприцу, експеримент, результатом якої є обрахування приблизних розмірів молекул. Отримані результати експерименту обробляють за допомогою математичних формул, аналізують, за потреби будують необхідні діаграми, графіки, таблиці тощо. Наступний приклад – дві практичні роботи, що мають один об'єкт дослідження – вода та її властивості. Теми робіт – способи усунення твердості води та вплив твердості води на мийну дію натурального мила та синтетичних мийних засобів. Під час роботи учні експериментально визначають твердість води за кількістю кип'ятінь в одному чайнику і отримують ступінь жорсткості води, наслідки якої усувають за допомогою хімічних речовин, простих та доступних у побуті. А потім по висоті піноутворення та стійкості піни порівнюють мийні властивості засобів для миття у м'якій та твердій воді. Варіанти представлення результатів робіт також не обмежені. І це дає можливість кожному учаснику освітнього процесу проявити свою індивідуальність, особистість та особливість. Наступний приклад – практична робота складання гальванічного елемента, коли учні мали можливість інтегрувати матеріал хімії, фізики, власного досвіду та поекспериментувати з продуктами харчування для отримання електричного струму. А щоб перевірити його наявність, не маючи спеціального лабораторного обладнання – мультиметра, їм довелося проявити кмітливість та винахідливість, застосувати прості побутові предмети – лампочки, батарейки і навіть стрілку компаса. Отже, формування soft skills можливо не тільки на спеціальних тренінгах та курсах, а і через практичну діяльність на уроках природничого циклу, коли вдосконалюється вміння працювати з обладнанням, використовувати міжпредметні знання, розвиваються навички критичного мислення, аналізу і узагальнення. Також розвитку soft skills учнів сприяє проєктна діяльність, в основі якої лежить створення проєкту. Слід зазначити, що в програмі курсу тем проєктів дуже багато. Вони можуть розроблятися учнями як індивідуально, в парах або в групах. Тривалість проєкту різна – від уроку – міні-проєкт, кількох днів – короткотерміновий проєкт та декількох місяців – довгостроковий. Програмою також передбачено, що учасники освітнього процесу можуть пропонувати і власні теми проєктів. Ми з вами маємо справу з поколінням візуалів. Адже за допомогою зору людина може запам'ятати до 90% інформації. А урізноманітнити подання матеріалу можна за допомогою простих або складних форм унаочнення. Так, вашій увазі пропонується один із короткотривалих індивідуальних міні-проєктів «Наскельні малюнки». Мета цього проєкту – якісне засвоєння понять і термінів.
А давайте з вами спробуємо відгадати, що ж зашифрували наші талановиті учні. Як ви вважаєте? Ось перший малюнок, там якісь речовини, що там Насправді зашифровано? тут зашифрована сіль, наша звичайна кухонна сіль, її значення в побуті і в житті людини. А ось цікаві смайлики, п'ятий малюнок. Ой, смайлик, це занадто цікаво. Це дійсно учні зобразили песимістичні та оптимістичні прогнози існування нашої цивілізації. І таких проєктів у нас багато. На наступному слайді. Ще один варіант індивідуальних міні-проєктів, що сприяє візуалізації та унаочненню понять та термінів. Це прийом кросенс – візуальний асоціативний ланцюжок, що складається з 9 зображень, об'єднаних однією темою. Стимулює нестандартний підхід до вирішення задач, виходячи за рамки шаблонів. А спільне розгадування кросенсів сприяє формуванню таких soft skills, як співпраця та командна робота, критичне мислення, комунікація. Наступним прикладом довготривалого індивідуального проєкту є комікси. Причому творче переосмислення навчального матеріалу саме відбулось тут, на зображенні. Вашій увазі представлено різновиди, як учениця уявляє формування нашого сонячної системи. Наступний проєкт – це довготривалий індивідуальний проєкт. Марки. Мета – популяризація наукових знань з мінералогії. Причому це приклад того, як шкільний проєкт учнівський став переможцем міжнародного конкурсу «Олімпіада геніїв 2023». Ще один проєкт пропонуємо вашій увазі – довготривалий груповий, мета якого була створення екологічно свідомих громадян метою створення інтерактивних карт. Сміттєзвалищ, сміттєпереробних заводів, сміттєвих островів у світовому океані. Вашій увазі представлено різновиди інтерактивних карт, створених учнями, які показують володіння старшокласниками інформаційно-цифрової компетентності. Мости. Також довготривалий груповий проєкт. Його було реалізовано під час теми «Будівельні та конструкційні матеріали», а також презентовано в рамках конкурсу «STEM Весна». Мета – ознайомлення з різними конструкціями мостів, створення робочих моделей мостів, застосування різних будівельних матеріалів в залежності від призначення даного мосту, що є актуальним в період відбудови нашої держави. Усі ці підходи можуть допомогти учням розвинути soft skills. Ці навички необхідні їм для успіху в будь-якій сфері та можуть допомогти підготуватися до майбутніх викликів життя. Цікаво, на наш погляд, є презентація та саме захист проєктів ліцеїстами із застосуванням різних інтерактивних дошок, як форма спільної роботи, що надають можливість варіативності презентації та візуалізації продукту. Найбільш популярними виявилися для наших учнів дошки Padlet, Lino і Jamboard. Як приклади короткострокових групових проєктів ви можете побачити на даному слайді. Отже, використання інтерактивних дошок на уроках природничого циклу допоможе забезпечити швидку та ефективну взаємодію між учасниками освітнього процесу, а також зробити процес навчання більш ефективним. Однак важливо пам'ятати, що не всі учні можуть рівноцінно брати участь в роботі через технічні обмеження. Але незважаючи на технічні обмеження та безпекову ситуацію, нам вдалося реалізувати проєкти не тільки онлайн, а й офлайн в рамках інженерного тижня, який нещодавно проходив в нашому закладі. Ці проєкти стали одночасно індивідуальними і груповими. Коли учні в класі, група учнів в режимі реального часу, а інші учні онлайн конструювали моделі дощоловів та вугільних фільтрів і перевірили принцип їх роботи. Результати ви бачите на екрані. Головне – це створити сприятливу атмосферу для розвитку творчих та наукових здібностей учнів та допомогти їм зрозуміти важливість науки та технологій в сучасному світі. І це для учнів і викладачів нашого ліцею надав можливість інтегрований курс природничі науки та участь у експериментально-дослідній роботі з впровадження STEM освіти.
Завершити наш виступ ми хочемо демонстрацію фрагменту практичної роботи «Опис погоди» від наших талановитих учнів. Ну ось і прогноз усієї погоди. Збирайтесь хоч іж, натягайте обнови. Погода довго не буде чекати. Вона вже готова йти перемагати. Гарної вам погоди в житті, творчого натхнення. Перемагайте зараз. І наостанок, не бійтесь темити. Спробуйте щось нове та станьте супергеройками для своїх учнів. До побачення, до нових зустрічей!